Запрошуємо до слова полковника Олександра Мотузяника, речника Міністерства оборони України з питань АТО. Шановні колеги, вітаю всіх. Одразу почну з приємної новини з передової. Продовж минулої доби внаслідок бойових дій жоден український військовий не загинув і не був поранений. Попри оголошене новорічно-різдвяне перемир'я та відчутне ослаблення напруженості на лінії зіткнення сторін, повної тиші, однак, досягнути поки що не вдалося. Причина традиційна – окупаційні сили противника повністю не припинили злочинних обстрілів позицій українських захисників. Зокрема, вони вчора відкривали вогонь з мінометів. Про реальні наміри противника і те, до чого він може готуватися, свідчить зафіксована напередодні активізація його повітряної розвідки. Безпілотні літальні апарати, які заборонені до застосування Мінськими угодами, ворог вчора використовував в районі Світлодарської дуги і на Приазов'ї. Збройні сили України тим часом чітко і послідовно дотримуються усіх взятих зобов'язань щодо повного припинення вогню. Далі докладно про ситуацію в районі проведення антитерористичної операції. Отже, на Луганському напрямку минулої доби, на щастя, не зафіксовано жодного випадку порушення режиму припинення вогню з боку російсько-окупаційних військ. Натомість усі 5 прицільних вогневих провокацій, які ворог наважився провести стосовно наших військовослужбовців і позицій, які вони утримують, відбулися саме на Донецькому напрямку. Згадані обстріли періодично відбувалися від початку доби і завершилися після 15-ї години. Надалі в цей день не відбулося жодного пострілу. Російсько-окупаційні війська вночі вели вогонь по оборонцям Авдіївки, при цьому використовували великокаліберні кулемети і гранатометний вогонь. Вранці ворог активізувався навколо Мар'їнки, обстрілявши її захисників з мінометів 82-го калібру. Тоді біля наших позицій вибухнуло 4 мінометні снаряди згаданого калібру. Так само з 82-мм мінометних систем і піхотного озброєння незаконні збройні формування провокували українських захисників на підступах до позиції шахта «Бутівка». І це сталося вже в пообідню пору. І також загарбники порушували домовленості щодо святкового перемир'я неподалік Водяного і Широкіного, що на Приазов'ї. При цьому застосовували стрілецьку зброю і гранатомети. І українці мають пишатися, а світова спільнота повинна знати, що військовослужбовці Збройних сил України, попри очевидну загрозу їхньому життю і здоров'ю, і сьогодні утрималися від організації вогневої відсічі у відповідь на однозначно злочинні дії окупанта. І відзначу, що загалом минулої доби, як і було зазначено, вздовж усієї лінії зіткнення противник провів 5 прицільних обстрілів позицій Збройних сил України. Усі вони сталися на Донецькому напрямку. І нагадаю, що вчора в результаті ворожих обстрілів не загинув жоден український військовослужбовець і не дістав поранення. За інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, російсько-окупаційне командування активізувало провокаційні заходи з метою звинувачення України в порушенні Мінських домовленостей і дезінформації міжнародної спільноти. Так, нині розпочато підготовку противником нової серії сфабрикованих фото і відеоматеріалів, так званих доказів нібито порушення режиму припинення вогню українськими підрозділами. Зокрема, на Маріупольському і Новоайдарському напрямках із залученням знімальних груп російських ЗМІ триває підготовка до можливих провокацій на передових позиціях так званих армійських корпусів російсько-окупаційних військ. І водночас противник поширює чутки серед місцевого населення і своїх військ про нібито наміри сил антитерористичної операції відновити активні бойові дії. А тим часом офіцери груп цивільно-військового співробітництва Збройних сил України продовжують активно інформувати місцеве населення і особливо в прифронтових селах про важливі події в нашій державі. Зокрема, і безкоштовно поширюючи українські друковані видання. Так само важливою складовою діяльності цивільно-військового співробітництва є підтримка національних меншин та української мультикультурності. Офіцери групи цивільно-військового співробітництва «Волноваха» сприяли журналістам у підготовці матеріалів про греків Донеччини, убезпечивши
пересування селами, розташованими на лінії бойового зіткнення журналістів. Тут живуть носії унікальних діалектів грецької мови та національних традицій. І навіть у важкі часи національні меншини України не мають перепон у своєму культурному розвитку. І водночас представники цивільного військового співробітництва оперативно-тактичного угрупування «Луганськ» навідалися до бійців, які утримують позиції у Станично-Луганському районі, і передали їм солодкі смаколики і книжки. У Попасні офіцери цивільного військового співробітництва займалися не менш важливою справою. Вони сприяли безперешкодному доступу ремонтній бригаді до пошкоджених внаслідок несприятливих погодних умов ліній електропередач. Завдяки спільним діям військових і цивільних вдалося оперативно відновити електропостачання сіл Вискрива і Новозванівка. А наступного дня ці ж офіцери відвідали один з підрозділів на передовій, привітали їх з новорічними святами і передали подарунки. Зокрема, маскувальні сітки від студентів Лисичанського педагогічного коледжу, а також продуктові набори. Тим часом до однієї з військових частин в районі проведення антитерористичної операції завітала концертна бригада від 58-го гарнізонного будинку офіцерів зі Львова. Артисти привітали військових з Новим роком і Різдвом Христовим. Львівські артисти вже четвертий рік поспіль відвідують військові частини на зимові свята. Окрім того, за підтримки військово-цивільних адміністрацій артисти проводять спільні концерти з місцевими колективами для цивільного населення у прифронтових містечках. Друзі, і наостанок. У Львові відкрилася присвячена подіям на сході України фотовиставка під назвою «У воротах Європи» французького фотографа Гаель Жірб, яка висвітлює в європейських виданнях війну на сході нашої держави. Документальна фотовиставка ілюструє щоденне життя і побут українських бійців на передовій, а також учасників бойових дій, які лікуються у військово-медичному клінічному центрі Західного регіону. Ці світлини демонструють жагу до життя і боротьбу українських бійців. У Львові фотовиставка експонуватиметься до 29 січня, і згодом цей фотопроект представлять у Франції. Шановні друзі, це поки що вся інформація. Чи буде запитання, уточнення? Запитань немає. Дякую за увагу.